Матч на Кубок міста Коростишева мав відбутись за будь-якої погоди. І дійсно, обидві команди, які здобули право грати у фіналі, подарували вболівальникам і глядачам видовищну гру, який не завадив проливний дощ. Два м'ячі спромогли забити господарі своїм гостям в підсумку 2-0 на користь команди «Яма Коростишев», яка і отримала головний трофей Кубок міста з рук міського голови Миколи Чекалая. Якщо нам не поталанило сьогодні із погодою, то поталанило із фінальним матчем, який проходив на Кубок міста Коростишева, який проводиться традиційно в дні святкування міста. Це один із видів спорту, правда, він основний, як завжди. Але сьогодні пройшло дуже багато змагань у спортивних залах в зв'язку з тим, що непогода. І дійсно, на славу, прикрасою цього дня став матч, який ми тільки що завершили. Обидві команди-фіналісти також отримали подарунки і призи. Було відзначено кращих гравців, а господарі отримали ще й нову футбольну форму на всю команду. Більш повезло господарям, я думаю, це і справедливо, тому що це подарунок місту, жителям міста, болівникам міста. Кубок виграла команда Коростишева. Я думаю, що задоволена і команда, яка переможена, посіла друге місце, команда села Ставища. Значить, не було ніяких претензій, нарікань. І вони у своєму складі мали також хороших футболістів, зокрема футболіст під номером 17, який отримав приз і подарунок із рук мера міста Коростишева Миколи Константиновича. Я думаю, що та команда, яка посіла друге місце, вона ще й виграє першість Брусиловського району. До Дня міста в Коростишеві було встановлено пам'ятник Котигорошку та дитячий спортивний майданчик.